Квітень 1918 року. Київ. Поки в кабінетах Центральної Ради тривають нескінченні суперечки про соціалістичну рівність, справедливість та заміну регулярної армії на всенародну міліцію, на вулицях панує абсолютний всеосяжний хаос. Реальної влади в уряду немає, економіка в руїнах, а німецькі патрулі, які прийшли просто як союзники, починають поводитися як господарі. Українська державність не просто під загрозою, вона фактично висить на волосині. І саме в цей критичний момент на арену виходить постать, яку радянська пропаганда пізніше охрестить маріонеткою, а українські популісти того часу царським сатрапом. Павло Скоропадський. Бойовий генерал, який за короткі 7 місяців свого правління встиг зробити те, що іншим не вдалося за десятиліття. Він збудував дієвий державний апарат, запровадив стабільну валюту, відкрив університети та заснував Академію наук. Але головне, він створив прецедент, довів, що Україна здатна бути не лише територією хаосу, а й територією залізного порядку. Чому ж тоді ми самі власними руками знесли цей фундамент, що вже буквально за 2 роки опинилися в розстрільних підвалах ЧК? Сьогодні на каналі Контури історії ми розберемо не просто біографію Павла Скоропадського, а жорстку механіку того, як внутрішні чвари та популізм вчергове перемогли здоровий глузд. Це розслідування про те, чому уроки 1918 року – це не запилена якась там історія, а пряме попередження для нашого з вами майбутнього. Тримаємо стрій! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, чому стався переворот 29 квітня, треба відкинути абсолютно всю романтику підручників і подивитися на сухі цифри. УНР зразка початку 1918 року – це держава, яка існувала переважно в деклараціях та на газетних шпальтах. Центральна Рада, де домінували переконані соціалісти, боялася власної професійної армії більше, ніж зовнішнього агресора. Михайло Грушевський та Володимир Винниченко щиро вважали, що регулярне військо – це інструмент класового гноблення. Тому замість зміцнення фронту вони займалися демілітаризацією та закликами до створення народної міліції. Навіть після того, як більшовики Муравйова залили Київ кров'ю, уряд продовжував демобілізацію найбільш боєздатних частин. Результат був закономірним. Держава опинилася в ситуації, коли захищати її територію просто було вже фізично нікому. Німці, які увійшли в Україну після Брестського миру як союзники, очікували побачити організовану країну-партнера, здатну налагодити постачання продовольства для виснаженої війною Європи. Натомість вони побачили політичний хаос. Уряд УНР не контролював ситуацію далі залізничних станцій. Селяни, підбурювані гаслами про чорний переділ, грабували маєтки та нищили посівний фонд. А адміністративний апарат просто розсипався. Коли німецький головнокомандувач Герман фон Ейхорн видав наказ про примусовий засів полів, Центральна Рада замість співпраці почала висловлювати протест. Для Берліна стало очевидно, або тут з'явиться сильна рука, або вони введуть пряме військове управління, що означало перетворення України на звичайну колонію без жодних ознак суверенітету. Саме в цей момент у київському цирку Гіпопалас зібралося 8 тисяч делегатів всеукраїнського з'їзду хліборобів. Це були не якісь там класові вороги, а реальні власники землі. Від великих поміщиків до заможних селян-господарів, які втомилися вже від цієї анархії. Їхня вимога була до влади гранично чіткою. Дайте нам право власності та право на працю. Коли на арені з'являвся Павло Скоропадський, 8 тисяч голосів обрали його гетьманом. Це не був якийсь там класичний військовий переворот із танками.
Це була капітуляція кабінетних інтелектуалів перед людьми справи, які розуміли реальну ціну хаосу. Сам Скоропадський не був якимось там випадковим диктатором. Нащадок давнього гетьманського роду, бойовий генерал, який командував першим українським корпусом, він будував державу так, як будують армію, з чіткою вертикаллю та персональною відповідальністю. Протягом однієї ночі прихильники гетьмана взяли під свій контроль ключові міністерства та банки. Республіка перестала існувати, на мапі з'явилася українська держава. Гетьман почав з того, що сьогодні назвали б виходом на професійні стандарти. У всьому, від дипломатії до документообігу. Власне, за цим самим принципом намагаюся працювати і я на контурах історії. Якісна історична аналітика потребує відповідності якості звуку. І ви вже допомогли мені пройти більшу частину шляху до нового обладнання. З 6 тисяч гривень на професійний мікрофон ви зібрали вже 3,5 тисячі гривень. Залишилося всього лиш 2,5 тисячі гривень, щоб кожен факт у цьому відео звучав так само вагомо, як укази гетьмана про створення нашої державності. Ваша підтримка за посиланням в описі – це те, що робить цей канал якіснішим. А працював державний апарат Скоропадського просто феноменально. Поки опозиція готувала повстання, десь там в підпіллі, гетьман за 7 місяців збудував те, що радянська історія намагалася стерти з пам'яті 7 десятиліть. Зараз ми перейдемо до конкретних досягнень від таємних операцій української розвідки до першої національної валюти, яка була міцнішою за російський рубль. Це блок про українське диво 1918 року. Перше, за що взявся Павло Скоропадський, це фундамент будь-якої держави. Фінанси. Ви можете мати найпатріотичніші гасла, але якщо ваша валюта – це просто кольоровий папір, ви не є суб'єкт історії, а просто статист. Гетьман це розумів на рівні інстинкту. За рекордні 7 місяців було не просто надруковано гроші, а створено повноцінний державний банк та розроблено професійну податкову систему. Українська гривня того часу стала не просто національним символом, а реальною конвертованою валютою, яку визнавали на міжнародних біржах від Берліна до Відня. Більше того, вона була значно стабільнішою за російський рубль, який тоді стрімко перетворювався на сміття через більшовицький терор та безконтрольний друк. Скоропадський залучив до управління своїми фінансами професіоналів старої школи. Людей, які знали, як працюють світові ринки, а не теоретиків-соціалістів, які мріяли про скасування грошей, взагалі як таких. Результат був феноменальним. Бюджет української держави на 1918 рік виявився профіцитним. Уявіть собі цей масштаб. Країна, що перебуває в стані фактичної війни з розірваною інфраструктурою та після німецької реквізиції, закінчує рік із прибутком. Це і є різниця між професійним менеджментом та революційним ентузіазмом. Але будь-які гроші потребують залізного захисту. Скоропадський, як кадровий військовий, почав розбудовувати Збройні сили за кадровим, а не за мітинговим принципом. Він почав формувати регулярну армію, де основою мав стати козацький стан. Спроба відновити історичну ієрархію, де воїн – це почесна професія з особливим статусом, а не примусова повинність. Саме при гетьмані було розроблено перші детальні плани розбудови українського військово-морського флоту в Криму. Ви часто запитуєте в коментарях про статус півострова в ті самі часи. Так от, саме Скоропадський жорстко поставив німцям ультиматум: без контролю над Кримом українська держава економічно та стратегічно не життєздатна. І він домігся свого. У квітні 1918 року на кораблях Чорноморського флоту в Севастополі почали піднімати українські прапори. Це був тріумф державної волі над хаосом. Окрема тема, яку десятиліттями замовчували,
це створення ефективних спецслужб. Гетьман тверезо оцінював всю тогочасну ситуацію. Країна, яка буквально була нашпигована ворожою агентурою. Від більшовицьких терористів-агітаторів до білогвардійських офіцерів, які чекали сигналу від Денікіна, щоб розвалити Україну зсередини. Так з'явилася державна варта, прообраз сучасної контррозвідки та політичного розшуку. Вона працювала настільки жорстоко та професійно, що буквально за лічені місяці вдалося нейтралізувати десятки підпільних осередків, які готували диверсії на залізницях та замах на ключових міністрів. Це була система, де кожен чиновник і кожен офіцер відчували вертикаль влади. Скоропадський будував державу як годинниковий механізм, як швейцарський годинник з сучасним мовленням, так би мовити, де кожна деталь має своє призначення. Проте найважливішим був інтелектуальний фундамент. Поки на кордонах йшли бої, гетьман підписував укази про заснування Української академії наук. Він особисто запросив до Києва Володимира Вернадського, вченого світового імені, забезпечивши йому та його колегам умови, про які в охопленій вогнем Європі годі було й мріяти. Було створено 2 державні університети, відкрито понад 150 національних гімназій, засновано Національну бібліотеку та архів. Це була не українізація заради картинки, це була стратегічна інвестиція в інтелект нашої нації. Скоропадський розумів, якщо ми не збудуємо власну науку, власну освіту та власну еліту сьогодні, то завтра ми будемо змушені вчити чужу історію за чужими підручниками під наглядом чужих конвоїрів. Але тут виникає головне, майже містичне питання нашої історії. Якщо все було настільки конструктивно, якщо економіка демонструвала зростання, а державні інституції будувалися з нуля з такою швидкістю, то чому ж через 7 місяців країна знову вибухнула внутрішнім повстанням? Чому професіоналізм Скоропадського в очах частини власного народу став його найбільшим гріхом? Відповідь на це запитання – це ключ до розуміння всіх наших наступних поразок. Це трагедія конфлікту між тими, хто будував систему на десятиліття, і тими, хто хотів отримати все і негайно через тотальне руйнування. Зараз ми перейдемо до найбільш болючої частини. Як внутрішня опозиція, підігріта популізмом директорії, стала головним інструментом ліквідації нашої з вами незалежності. Головна трагедія гетьманату Скоропадського була в тому, що гетьман будував державу для громадян, а не для професійних політиків. І саме політики цього йому не вибачили. Поки гетьман займався створенням університетів, флоту та банківської системи, у київських підпіллях формувався потужний кулак опозиції, який згодом отримує назву «Директорія». На чолі цього руху стояли Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Постаті, які мали колосальний авторитет у народних масах, але мали абсолютно інше, ніж у Скоропадського бачення майбутнього України. Для них Скоропадський був насамперед царським генералом та представником ненависного класу великих власників. Вони принципово не хотіли бачити за його реформами реального будівництва незалежності. Вони бачили лише реставрацію старих імперських порядків під німецьким протекторатом. Основною зброєю опозиції став радикальний популізм на земельній темі. Скоропадський, як тверезий прагматик, готував земельну реформу, яка базувалася на праві власності та поступовому викупі землі. Його стратегічною метою було створення потужного прошарку середнього класу, фермерів-господарів, які мали стати надійним хребтом держави на десятиліття вперед. Але це був шлях довгий, складний і потребував, звичайно, ще стабільності. Опозиція ж пропонувала просте і швидке рішення.
негайно забрати все майно у поміщиків і роздати його селянам просто задаром. Україні, де більшість населення була виснажена роками війни та революційного хаосу, гасло «забрати і поділити» завжди працювало ефективніше, ніж заклики працювати і будувати. Саме на цьому ідеологічному полі соціалісти директорії почали перемагати гетьмана ще до початку відкритого повстання. Вони обіцяли людям рай тут і зараз, свідомо ігноруючи критичний факт. Без сильної армії, без дисципліни та без визнаного державного апарату цей просто ефемерний рай, за лічені місяці, просто заліє кров'ю більшовицька орда. Конфлікт із Симоном Петлюрою став персональною катастрофою для всього українського проєкту. Петлюра, який мав беззаперечний вплив на військових, категорично відмовився йти на будь-який компроміс із гетьманом. Скоропадський робив спроби інтегрувати його в систему, пропонуючи високі посади та участь у розбудові регулярних частин. Але ідеологічна прірва та особисті амбіції виявилися глибшими за державний інтерес. В результаті найбільш боєздатні українські частини, січові стрільці, замість того, щоб зміцнювати східний кордон проти більшовиків, що вже готувалися до наступу, почали таємно готуватися до походу на Київ. Це була громадянська війна всередині українського табору. Давайте візьмемо це в лапки, бо це не було, що там одна частина України проти другої воює. Тобто це більш така ефемерна, я б сказав, громадянська війна між елітами, які боролися за владу всіма доступними методами, яка стала найкращим подарунком для Леніна та Троцького. В Москві з неприхованою радістю спостерігали, як українці своїми ж власними руками нищать єдину силу, що реально могла зупинити червону експансію. Але була ще одна сила, яка невтомно підточувала гетьманат зсередини – це російські монархісти та вчорашні імперські чиновники. Київ того року став прихистком для тисяч офіцерів колишньої імперської армії, які втекли від червоного терору. Вони працювали в міністерстві Скоропадського, служили в його гвардії, але вони люто ненавиділи саму ідею української державності. Для цих людей гетьман був лише тимчасовою зручною ширмою, інструментом для боротьби з більшовизмом, а Україна не більше, ніж окраїною Великої Росії. Скоропадський опинився в смертельній пастці між двох вогнів. З одного боку, радикальні українські соціалісти, які таборували його як зрадника, якщо дивитися з цього факту, щось в цьому було. З іншого, російські шовіністи, які просто чекали моменту, щоб викинути тризуб і повернути двоголового орла. Ця пастка остаточно зачинилася в листопаді 1918 року, коли Німеччина зазнала поразки у Першій світовій і почала поспішно виводити свої війська, гетьман залишився фактично один на один із розлюченою опозицією та деморалізованим суспільством. Саме в цей критичний момент з'являється та сама фатальна грамота про федерацію з небільшовицької Росії. Це був документ, який Скоропадський підписав як акт крайнього відчаю, намагаючись бодай якось отримати дипломатичну підтримку країн Антанти. Але для Петлюри та Винниченка це став ідеальний, легітимний привід для початку відкритого збройного повстання. Вони оголосили Скоропадського ворогом нації, хоча справжня трагедія полягала саме в тому, що обидві сторони щиро хотіли незалежної України, але їхня нездатність до певного компромісу в ім'я вищої мети стала колективним смертним вироком для країни. Зараз ми перейдемо до фінального блоку, як за лічені тижні стався повний крах усього, що вибудовувалося 7 місяців. Ми розберемо, як вхід директорії в Київ став фактичним початком кінця української мрії аж на ціле століття. Це фінал нашої історії, де ми побачимо справжню криваву ціну політичного реваншу та втрачених можливостей. Грудень 1918 року.
став для Києва місяцем великої розв'язки. Поки війська директорії стискають кільце навколо засніженої столиці, у самому місті панувала атмосфера приреченості та тривожного очікування. Німецькі гарнізони, які ще вчора були головним гарантом стабільності та порядку, тепер тримали суворий нейтралітет. Після поразки Німеччини у світовій війні солдати мріяли буквально лише про одне – якнайшвидше повернутися додому, до своїх родин у революційний Берлін. Скоропадський опинився в повній політичній та військовій ізоляції. Його державна варта та нечисленні вірні частини вже не могли стримати хвилю стихійного гніву, майстерно підігріту обіцянками соціалістів про негайний перерозподіл усього майна. 14 грудня 1918 року в одному з київських готелів Павло Скоропадський зробив крок, на який не наважився майже жоден інший лідер у нашій бурхливій історії. Він добровільно зрікся влади. Він зробив це не через боягузтво, а щоб уникнути масштабного кровопролиття на вулицях рідного міста, яке він щиро намагався відбудувати. Його прощальна грамота була лаконічною, сухою і сповненою гіркоти. Я, гетьман України, протягом 7 місяців перекладав усіх своїх сил, щоб вивести край з того тяжкого становища, в якому він перебуває. Бог не дав мені сили справитися з цим завданням. Він пішов у вигнання, залишивши після себе не руїни, а цілком робочу державну машину, яку нові господарі всієї цієї ситуації почали демонтовувати з фанатичним, майже релігійним запалом. Трагедія полягала в тому, що директорія, яка увійшла в Київ на білому коні під нескінченні вигуки «Слава», вже буквально за кілька тижнів зрозуміла, вони перемогли не особисто Скоропадського, вони фактично перемогли державний порядок просто як такий. Руйнуючи професійний гетьманський апарат, вони власноруч нищили єдиний механізм, здатний чинити опір більшовицькій навалі. Замість регулярної армії вони знову отримали некеровані загони отаманів, замість стабільної економіки – хаос і дефіцит, замість міжнародної суб'єктності – повну ізоляцію. Вже в лютому 1918 року під нищівним тиском червоних військ директорія була змушена ганебно покинути Київ. Те, що Скоропадський будував 7 місяців, було зметене за кілька тижнів популізмом. А ціною цієї помилки стали мільйони життів, втрачених пізніше в часи голодоморів та масових репресій. Павло Скоропадський у еміграції до останнього свого подиху аналізував причини цієї катастрофи. Він зрозумів головне – неможливо побудувати міцну державу там, де політична еліта ставить особисті амбіції вище за національні інституції, а народ обирає солодкі обіцянки замість важкої відповідальності. Нічого вам це не нагадує взагалі, якщо так задуматися за нашу сучасну реальність? Гетьман намагався створити Україну як частину цивілізованого світу, з повагою до права власності, культом закону та професійним управлінням. Але ми тоді виявилися до цього просто не готовими. Сьогодні, дивлячись на події 1918 року, через призму цілого століття, ми бачимо ті самі ризики. Контур історії знову замикається. Питання професіоналізму проти популізму, єдності проти внутрішніх чвар – це не теоретичні дискусії з шкільних підручників, це питання нашого з вами фізичного виживання сьогодні. Скоропадський показав нам, якою може бути Україна, якщо вона обирає шлях тверезої розбудови. Директорія ж показала, що стається, коли цей шлях розмінюють на політичний реванш. Справжня історія не вчить тих, хто хоче лише слухати. Вона вчить тих, хто здатен мислити критично. Ми розібрали 7 місяців, які могли змінити все.
Чи винесемо ми з них реальні уроки? Чи знову будемо шукати винних у власних прорахунках? Вибір завжди за нами. Дякую, що дивитесь контури історії. Ваша активність у коментарях та підтримка фінансова каналу дозволяють мені продовжувати цю роботу. Посилання на збір для професійного мікрофона в описі даного відео, в закріпленому коментарі і виведені QR-коди зараз у вас на екрані. Залишилося зовсім справді небагато. Разом ми зробимо нашу історію гучнішою. Тримаємо стрій, бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.